засіданні двічі оголошували перерву. Причина – адвокати підсудних заявили клопотання про проведення засідання в режимі відеоконференції, так як 17 підсудних перебувають за межами Миколаївської області на Одещині. В залі Миколаївського апеляційного суду на лаві підсудних двоє. Сергій Долженков утримується у Миколаївському слідчому ізоляторі в іншій справі. Євгена Мафьодова етапували з Одеського СІЗО. Явку інших фігурантів справи перевіряють з допомогою відеозв'язку. Будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання? Відповідаю. Судове засідання прибуло до апеляційного суду Миколаївської області. Конвоєм доставлено обвинувачення Долженков та Мефьодов і прийшов перекладач Денисенка Тетяна Миколаївна. До апеляційного суду Одеської області обвинувачені Ємельянов, Романюк і Дзюбенко, захисники Каркіщенко, Грушанський, Клименко, Сергієнко, Дацько і Балашова. І захисники, і прокурор цього разу перебували в Одеському апеляційному суді. Долженков та Мефьодов користувались послугами перекладача з української мови на російську. В судовому процесі цього разу додались нові учасники, підозрювані Романюк і Дзюбенко. Але не з'явились інші 14 обвинувачених. Тож прокурор Оксана Мусько заявила клопотання. Ваша честь, я вважаю, що взагалі явка, яка сьогодні у судовому засіданні в апеляційному суді безпосередньо зібралися учасники судового розгляду, неможливо розглядати кримінальне провадження, оскільки у судовому засіданні тут присутні тільки три засуджених. І крім того, мені невідомо взагалі, що до сповіщення належним чином інших обвинувачених, які повинні були з'явитися сьогодні у судовому засіданні. Її підтримали і нові учасники процесу, і ті захисники, які апеляційну скаргу отримали напередодні засідання. Погодились Долженков з Мефьодовим. Не забереш, присаджуйтесь, будь ласка. Думка Долженкова по поводу... Да, честь. Ну, я не против, чтобы обвиняемому Дзюбенко дали копию апелляционной жалобы. И считаю, что при такой явке невозможно проводить дальнейшее заседание. Нужно всем участникам вручить должным образом систему наблюдения. Суддівська колегія, зваживши на таку одностайність всіх учасників процесу, оголосила своє рішення. Вислухавши думки учасників процесу стосовно подальшого руху справи, також клопотання Дзюбенка і Ковшова щодо їми вручення копії апеляційної скарги, а також не з'явка те, що учасників процесу, їхня участь є обов'язкова, апеляційний суд постановив оголосити перерву до 23 липня до 10 години. Нагадаємо, що в Миколаївському апеляційному суді слухається скарга на рішення Іллічівського суду щодо подій 2 травня 2014 року в Одесі на Куліковому полі та в будинку профспілок. Тоді суд першої інстанції усіх 19 обвинувачених виправдав. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.